Чергове перенесення розгляду справи подружжя Кудрявцевих сьогодні у Дзержинському районному суді мали б відбутись слухання у справі наруги над тілом 6-річної Аміни Менго. Та знову знайшлись причини, що стали на заваді судовому засіданні. Цього разу на розгляд не з'явився представник захисту Оксана Рагозіна. Обвинувачувані вже в залі суді повідомили, що їх адвокат перебуває у місті, де проводяться слідчі дії. Письмового підтвердження цьому представники Феміди не отримали. Учасники процесу погодились перенести розгляд справи, аби не порушувати права підозрюваних на захист у правовому полі. Суддя Наталія Вікторович закликала обидві сторони справи не зловживати своїми правами з метою негативного впливу на процес. Наступне засідання призначене на 15-ту годину 6 листопада.